Добрий день. До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Пам'ять захисників Дебальцівського плацдарму вшанували у Черкасах сьогодні о 10 ранку. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України біля Свято-Троїцького кафедрального собору. До Дня пам'яті захисників Дебальцівського учасникам боїв вручили відзнаки за мужність та професіоналізм «Холодний Яр». Ірина Філенко розповість більше. Одним із перших до місця покладання квітів біля пам'ятника борцям за волю України підходить учасник боїв за Дебальцеве Тарас Теліженко. Розповідає, на війну пішов у серпні 2014 року під час третьої хвилі мобілізації. Починаючи з жовтня 2014 року по 18 лютого, навіть трошки пізніше 2015 року. Ну і застав безпосередньо в складі 128-ї окремої гірської піхотної бригади. Так вже часу досить пройшло. Пригадувати можна багато чого. Дуже, дуже довго можна говорити і розказувати. В війні немає нічого гарного, героїчного. Це насправді дуже страшна річ. От, і ми робили все, щоб не допустити війну на мирну Україну. Згадати про своїх побратимів до пам'ятника прийшов боєць 128-ї бригади Олександр Кутній. Розповідає, на передову потрапив під час першої хвилі мобілізації. Застали різні регіони, і Луганську область, і Донецьку область, і безпосередньо Дебальцево. Можливо, на жаль, можливо, на краще. Сам вихід я не застав, так як 7 лютого я отримав поранення. І був направлений в місто Артемівське, подальше в Харківський шпиталь. Там залишилось дуже багато наших хлопців, особисто з мого відділення і з нашого взводу розвідки. Це і Ігор Бойко, і Віталій Врагай. Це наші черкащани, з якими ми з перших днів були на фронті, і які до останнього своєї хвилини життя тримали оборону, були вірні своїй державі. Черкащанин Валерій Чепурний розповідає, пройшов бої за Дебальцеве, був добровольцем. Опорний пункт Валера 375 висота. Ми міняли хлопців 128-ї, які виїжджали тоді на той час вже ми з того місця, де вони перебували. То, на їхнє місце ми приїжджали. Ну там, звісно, нас зустрічали дуже гарно. Земля літала вверх до 30 метрів. Ось такі канади. Буквально там два дні перебував і був поранений. Після покладання квітів учасники заходу взяли участь у молебні у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Ірина Філенко, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Нагадаю, 18 лютого 2015-го після тривалої оборони Дебальцівського плацдарму українські військові залишили місце боїв із проросійськими бойовиками. За даними Міноборони, у період з 15 січня до 18 лютого 2015 року у боях у районі Дебальцевого загинули 110 бійців, 270 отримали поранення, 18 зникли безвісти, семеро потрапило в полон. За даними Черкаського військомату, серед загиблих 17 черкащан. 27 ключів від службових автомобілів вручили поліцейським громад області на площі Богдана Хмельницького у Черкасах. За словами голови Національної поліції України Ігоря Клименка, із керівниками громад області підписали меморандум про співпрацю. Черкащина стала третім регіоном, де реалізується цей проєкт. Нагадаю, сьогодні у Черкасах відбувся урочистий випуск поліцейських офіцерів громади. У заході взяли участь керівник проєкту регіонального програмного офісу ІСІТАР Джон Монтаніо та голови 20 об'єднаних територіальних громад. Докладніше про це у випуску новин о 17-й. Курс антибіотиків, уколів проти сказу необхідно пройти жителю Городища Валентину Горідько. Про це розповів Суспільному районний ортопед-травматолог Юрій Юрін. 12 лютого у центрі міста чоловіка покусали собаки, коли той повертався на роботу із обідньої перерви. Хто має регулювати чисельність безпритульних тварин та займатися їхньою стерилізацією, аби такі випадки не повторювались, дізнавалась Юлія Норовкова. Валентин Горідько розповідає про події 12 лютого у середмісті Городища. Хотів переходити дорогу на пішохідному переході і чую ззаді якийсь звук. Повертаюся, на мене біжать собаки. Скільки
Приблизно 10 собак було. І видно, що вони не домашні. Відразу одна накинулася, хапнула мене в цю сторону. Тут два покуса. Я розпочав тікати, тоді до мене ще одна догнала і заправ ногу. Очевидець і події, каже Валентин, була його знайома Вікторія Гаращенко. Дві собаки його атакували. Одна чорна висіла в нозі, в лівій, друга трошки менша в правій. От вони, скажімо так, ну вели себе дуже агресивно. Дістатися лікарні Валентинові допоміг місцевий житель, який проїжджав повз. Я згадав, прийшов до пам'яті, коли мені вже зробили, зашили рану. Ортопед-травматолог Юрій Юрін розповідає, у якому стані травмований потрапив у лікарню. Поступив він з травмами лівої підколінної ямки рвано, вкушена рана, з венозною кровотечею об'ємною і рана правого стегна задньої частини з двома ранами вкушеними. Надана хірургічна обробка ран була проведена, призначена антирабічна терапія, так як це бродяча собака вкусила. Юрій Юрін додає, лікувальний курс у Валентина триватиме місяць. Випадок, коли зграя собак напала на людей, не перший, розповідає місцева жителька Леся Степанова. На мене напало около 7:30, 12 собак. Я, чесно сказати, була в шоковому стані. Слава Богу, що біля мене йшли дві жінки, одна з яких з велосипедом, вони просто мене поміж себе. Ми відбилися від цих собак, але, чесно вам сказати, я на роботі півдня колотилася, тому що був страх. Зі слів зоозахисниці Валентини Кердань, аби такі ситуації не повторювалися, місцеві волонтери пропонують створити у городищі програми стерилізації тварин. Програма постійно натикалася на стіну з боку місцевої влади. Міська влада бере участь у стерилізації тварин, але дуже такими символічними методами і об'ємами, дуже невчасно. В основному це вирішується жорстокими методами, травлями. І загалом уже тоді, коли з'являються тічки, коли вже є жертви покусані собаками. Зі слів міського голови Володимира Мирошника, 2 роки тому у городищі регулювали чисельність безпритульних тварин стерилізуванням. У нас на цю програму, місцевим змінам прямо не було передбачено, що там кошти чи 10 тисяч. Ми робили це за рахунок того, що ситуація така, в нас є кошти виділені на благоустрій міста. За ці кошти ми проводимо різні роботи, що стосується благоустрою. Це теж стосується благоустрою, бо собаки ж вони в місті ходять. Тому скільки будемо дивитися? Ну, не дешева послуга. 150 гривень відлов собак і 600 гривень – це стерилізація, вакцинація і кліпсування. От посчитайте, що одна собака обходиться 750 гривень. Після випадку, що стався із Валентином, додає Валентина Кердань, у місті стерилізували 8 собак. Міський голова Володимир Мирошник розповів, стерилізацію за кошти міського бюджету проводитимуть у березні. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. Голуби – це сенс мого життя. Так про своїх птахів говорить житель села Павлівка Перша, що на Тернівщині. Віктор Довгань, 77-річний пенсіонер, має майже 300 голубів. Каже, що любить їх як своїх дітей. Про захоплення чоловіка Дар'я Шевченко докладніше. На подвір'ї Віктора Довганя змайстровано 7 вигулів. У кожного з них живе своя порода. Чоловік розповідає, що голубівництвом цікавиться з дитинства. До мене пара голубів пристало. Мама ні в каку. Кажу, хай будуть, мамо. Ну, тоді під соломою було. Вони не їсти нема що, і солому ту дьобую та розкривають хату. Нині у господарстві пенсіонера мешкають різні породи голубів – павліни, поштові, румуни, поляки. Колись разом із дружиною вони доглядали за 1000 птахів, розповідає Віктор. Коли вона померла, їх стало менше. А я Сашу кажу, голуби любиш? А вона каже, люблю. Значить, моя буде ще дружина. А потім забрали мене в армію. 10 голубів у нас було. Прийшов в відпуск через 2 роки. Вона каже, Вітя, дивися, скільки я тобі вже розвела, кого молодчинка.
Кожному голубу чоловік намагається приділити увагу, годує їх різними крупами та прибирає пташине обійстя. Треба, щоб чистота була, міняти зерно, один день кукурузу, другий день ячмінь, і пшеницю, і крупу гречан, люблять сильно, і сімочки. Сімочки – це їм красота. У кожного птаха є помітка. А то я кольцую їх, та й молодіж, кольця на лівій ногах кольцо, а старі у мене на правій кольця. Голубів, каже чоловік, інколи продає молодятам на весілля, проте у більшості випадків вони повертаються назад. То якщо в клубі тут, то це ж розстояння, ви бачите, там клуб видно. Вони до мене вертаються. Раз на тиждень господар відкриває клітки, птахи вилітають і сідають на даху будинку господаря. Потім через декілька хвилин повертаються назад до своєї оселі. Щороку із своїми підопічними пенсіонер відвідує виставки. На них займає призові місця. Віктор Довгань є членом уманського клубу «Голубовод», має медалі та грамоти. Це 75 років награду ось давали, і я отримав оцей голубчик. Чоловік доглядає за господарством сам. Каже, любить кожного птаха. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. І наразі це всі новини. Більше про події дня випуску о 17:00. До зустрічі!